тут настраиваю контроллер, докручую трошки, так щоб він не болтався. Я думаю, можна його використовувати і так, і так. І камікадзе, і як розвіддрон. Тобто, що на його причепість, то й буде. Маленьку бомбочку, навіть просто камерою наблюдати. Цей безпілотник Сергій змайстрував всього за 2 години. Збирав його з найменших деталей. Всі поєднував між собою з абсолютною уважністю. Важко. Важко, тому що треба дивитись на якість пайки, якість складання проводів. Тобто треба, щоб він відпрацював своє добре і без нарікань. Важлива дуже пайка, укладення проводів, розташування всіх елементів, щоб вони не друг до друга не косались. Так що тут це важливо. Завдання Владислава – зробити так, щоб дрон міг літати, а ще бачити. У сусідній кімнаті прикріплює до готових БПЛ акумулятор та камеру. Акумуляторчик для дрона 6S2P з хороших тягових елементів. Він буде універсальний. По ТТХ він буде тягнути жваву дрон сімочку, вісімку, але також він буде підходити на дрон десятку. Нам роздрукували на 3D-принтері ось такий механізм для повороту камери. Зараз я хочу саму камеру поставити і запаяти її до польотника. Польотник – це в нас плата, яка керує дроном. Важливо, щоб рама була міцною, тобто на ній на променях не має бути ніякого люфту. Теж, наприклад, якщо один промінь буде люфтити, дрон може бути теж некерованим, не може трясти, він може поводитися неадекватно. Коли роботу у майстерні завершили, виходять на двір. Тут дрони тестує військовий Василь. Я проходив сертифіковані курси пілотів. Ага. Джміль 450, всіх, хто мене знає. Велике вітання. Ага. Отримав. Маю травму і зараз прохожу реабілітацію. Таким чином намагаюсь підтримувати наших хлопців, діяти максимально ефективно. Ось наш пультик. Будемо пробувати. Будемо. Хлопці із Сваляви виготовляти безпілотник почали кілька місяців тому. Збирають їх з найменших деталей. Робота непроста і потребує максимальної зосередженості. Дрони різні і їх функції також. Економлять на власній збірці суттєві кошти. У фінансовому плані виходить набагато дешевше власного виробництва. Тож ми знайшли хорошого поставщика на елементи. Вони йдуть беушні, нові тестовані. Кожен пройшов цикл повного заряду, розряду на максимальній нагрузці, який він може потягнути. І по ТТХ вони нічим не відрізняються від нових. Просто що ціна виходить, наприклад, у 2 рази дешевше. Спочатку ремонтували електроніку, а з часу війни почали навчатися майструванню дронів. Тож налагодили процес повноцінно. Закуповують запчастини частково за власні кошти, частково допомагають волонтери. В місяць хлопці майструють 100 безпілотників, а можуть робити 1000. Проблема тільки у фінансуванні. Деякі питання ми закриваємо самі своїм коштом. А деякі зараз, бо тому що розуміємо, що своїми ми багато не закриваємо, і зараз пробуємо це чуть організувати це у такому промисловому масштабі. Тобто однозначно треба коштів трохи більше, і тому залучаємо зараз і благодійні фонди, і поширюємо цю інформацію, що ми тут є, ми працюємо. Їх дрони вже використовують військові на різних напрямках. Хлопці вірять, що знайдуть спонсорів і разом зможуть пришвидшити перемогу України.